Коротко хочу розказати про виникнення цієї ідеї. Півтора роки тому ми під егідою вимог МВФ на швидкоруч за поданням Національного банку наш комітет проголосував про посилення інституційної спроможності Національного банку. І ми розглядали навіть вночі, мої колеги підтвердять цей законопроект, бо вважали, що в такий скрутний економічний час у нас немає іншого виходу, як дати Національному банку ті повноваження, щоб приймати рішення, які стабілізують, оновлять довіру до банківської системи і запустять економіку. Але ми вважаємо, що тоді, коли ми це робили дуже швидко, постраждала якість цього законопроекту. В законі ми збільшили повноваження, відповідальність важливого конституційного органу, як Раду НБУ, та зникло усе, що стосується механізмів реалізації цих повноважень. Постала загроза повторної ситуації, коли цей важливий конституційний орган мог перетворитись на кишенькову структуру, яка за все відповідає і нічого не вирішує. Я вже не кажу про те, що призначення членів Ради Національного банку затягнулось дуже далеко по часу. І я дуже радий, що сьогодні вже працює Рада, в нас є колеги, я вважаю, що це однодумці, з якими ми можемо дискутувати і вирішувати питання в фінансово-банківському секторі. Коли ми пропонуємо механізми реалізації конституційних повноважень Ради НБУ, ми не зменшуємо незалежність Нацбанку, як дехто стверджує. Ми навпаки збільшуємо його інституційну спроможність. З на мою точку зору, незалежність – це не означає безконтрольність і безвідповідальність. Я не буду зупинатися сьогодні на всіх претензіях до Національного банку. Я думаю, що всі ми його знаємо, ми всі їх знаємо. Це стосується і надмірного монетарного затискання економіки, і валютного регулювання, і чистки банківської системи, до якої є багато питань, і як до мене, то вона дуже вже далеко затягнулась по часу. В законі згадується підзвітність парламенту та відповідальність керівництва НБУ. Але жодних механізмів ми сьогодні не маємо. І в законі вони не прописані. Тому я вважаю, що дуже важливо побудувати у Нацбанку внутрішню систему контролю. Конституція покладає на Раду НБУ великі повноваження. Тобто потрібно ще, на мою точку зору, додати цьому органу реальні механізми для оцінки роботи правління. І, за приклад, ми взяли досвід європейських країн. За два роки банкопаду яскраво показали, що потрібно кардинально збільшувати прозорість Національного банку та фонду гарантування вкладів. І тут ми також беремо за приклад європейські центробанки. Скільки поставили запитань, чому закривали одні банки, а інші банки затягувались дуже в часі. Скільки запитів і скільки питань ми порушували в цьому комітеті стосовно вкладників банків. І ми вважаємо, що сьогодні в ручному режимі ні парламент, ні президент не повинні вирішувати питання валютних позичальників. Повинна працювати система. І ми пропонуємо змінити також цю систему і в законі про фонд гарантування вкладів. Усі наші пропозиції, незалежно від прізвищ керівників НБУ і Фонду гарантування вкладів, спрямовані на зменшення корупційних ризиків та загроз вітчизняної економіці. Ми маємо оздоровити фінансову систему, зробити її більш стабільною. І наостанок я хотів би ще зупинитися на стратегічних речах. Чому виникла ідея розробки стратегії і цих законопроєктів? Я прийшов в політику з бізнесу і вважаю, що якщо в країні, так як і в бізнесі, нема плану на найближчі 5-7 років, то країна приречена бути планом, чимось іншим планом, чи іншої країни, чи іншого якогось чоловіка. То ми маємо, я вважаю, план, національний план на 5-7 років. Як наші громадяни, так і держслужбовці і депутати повинні знати про нього. І незалежно від зміни уряду чи прем'єр-міністра, ми повинні мати цей план і рухатись чітко по цьому плану. Одним із составляючих цього плану, я вважаю, що повинна бути і стратегія фінансово-банківського сектору на 5-7 років. Моя точка зору, що
та стратегія, той план, який сьогодні є на сайті Національного банку, він не відповідає вимогам сьогодення. І я вважаю, що ми повинні зробити план, який би сьогодні працював в тих економічних умовах, які є. Тому ми не чекали, розробили разом з вами, шановні колеги, цю стратегію. Розробили вже низку законів, у тому числі і про Національний банк, і про фонд гарантування вкладів. Далі будуть ще нові законопроекти. І я вважаю, що ми на базі нашого комітету повинні сьогодні почути думку кожного із вас для того, щоб ці законопроекти були спроможні вирішувати ті питання, які нам ті виклики, які ми маємо на сьогоднішній день. На чому я хотів би наголосити у своєму вступному слові. Ви абсолютно справедливо, і Михайло Володимирович абсолютно справедливо зазначили, що на сьогодні потрібно підвищувати і прозорість діяльності Національного банку, і його підзвітність, і не тільки перед Верховною Радою України, а перед суспільством. Для чого? Для того, щоб максимально зорієнтувати монетарну владу на такий розвиток фінансового сектору, який буде забезпечувати потреби реального сектору економіки. Бо якщо ми сьогодні з вами подивимось на такі індикатори, як, наприклад, відношення кредитів до ВВП, то ми побачимо, що чи не вперше в історії цей показник у нас менше 50%. Коли була така мізерна фінансова глибина економіки? Гроші – це, по суті, кров економіки. Якщо їх немає в реальному секторі, не може бути жодного розвитку промисловості. Коли ми, Україна, на жаль, знаходимося на 7-му місці за дороговизною кредитів в світі, да, між Гондурасами і ще якоюсь країною, що страшно це назвати, то який може бути розвиток промисловості, який може бути розвиток економіки і про які успіхи може сьогодні звітувати Національний банк? Для того, щоб цьому запобігти і виправити цю ситуацію на майбутнє, 174 народних депутата на чолі з Олегом Ляшком подали законодавчу ініціативу зміни до Конституції України в частині 99 статті Конституції щодо цілі діяльності Національного банку країни. Це є надзвичайно важливий стратегічний документ, який має реєстраційний номер 5303 законопроект, і який, по суті, розширює цілі діяльності Національного банку від тих надзвичайно штучно звужених, які існують сьогодні, до тих, якими послуговуються і Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки, і Центробанки Чехії, Австралії, Малайзії і інших успішних країн. Мова йде про те, що Центральний банк країни має опікуватися не тільки питаннями цінової курсової стабільності грошової одиниці, а також реалізовувати грошово-кредитну політику, яка спрямована на розкриття потенціалу довгострокового економічного зростання країни, а також забезпечувати помірний рівень довгострокових відсоткових ставок, а крім того, сприяти максимальній зайнятості населення в країні. І коли кажуть опоненти, що це, мовляв, популізм, це зайве розширення функцій Національного банку, то ми кажемо, подивіться, будь ласка, мандат Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки і мандат успішних центробанків. Не можна, маючи хибні цілі, рухатися в правильному напрямі. Тому ми будемо відстоювати якнайшвидше втілення в життя цієї законодавчої ініціативи, яка дозволить максимально синхронізувати зусилля Національного банку і уряду в забезпеченні економічного зростання і в подоланні безробіття в країні. Адже дійсно незалежність Національного банку має полягати у відсутності штучних впливів, штучних тисків на Національний банк, якихось корпоративних інтересів, але жодним чином Національний банк не може бути незалежним від інтересів власного суспільства, від інтересів реального сектору економіки. Тобто, бо він має розвивати фінансовий сектор, а фінансовий сектор має сприяти розвитку виробництва і реального сектору економіки. Тому серед тих законопроєктів, які сьогодні будуть обговорюватися, я хотів би відзначити особливу стратегічну роль цієї законодавчої ініціативи. Більш того, я мав останнім часом неодноразові зустрічі, в тому числі з поважними
закордонними делегаціями, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, і наголошував їм неодноразово на тому, що цими законодавчими ініціативами ми жодним чином, по-перше, не обмежуємо незалежність Національного банку, про це мова не йде жодним чином. По-друге, мова не йде про жодне збільшення або зменшення повноважень Національного банку чи про будь-який перерозподіл повноважень Національного банку і уряду. Ні, мова йде тільки про те, що ми хочемо задіяти той величезний інструментарій, арсенал заходів, які сьогодні має Національний банк. Національний банк дуже серйозно і прямо і опосередковано впливає на розвиток реального сектору економіки. Так от ми хочемо спрямувати ці важелі на те, щоб вони сприяли підвищенню зайнятості населення, економічному зростанню і в кінцевому випадку підвищенню доходів громадян, а не так, як це відбувається сьогодні, що перетворили, вибачте, Україну на кредитну пустелю і кажуть, що ніби це називається зачистка, це так може бути. Так немає в жодній нормальній країні світу. Я хочу наголосити, що ми за програмою співпраці з японською агенцією розвитку JICA проходили спеціальне навчання в Японії. Ми бачили, як Японія долала банківську кризу. Ліквідували один банк, інші банки підтримали або через механізми рефінансування, або через механізми, в крайньому випадку, йшли на тимчасову націоналізацію, зберегли довіру, а через це отримали кошти громадян Японії. І коли сьогодні в Японії державний борг до ВВП перевищує 200%, то для Японії це не проблема. А коли в нас 80% від ВВП, для нас це проблема, бо ми набрали кредитів за кордоном, в МВФ, у інших донорів, і ми залежимо від курсу валюти. А японці беруть внутрішні запозичення, розвивають власну економіку. Тому нам сьогодні потрібно переходити від того дрейфу, від тієї політики експорту сировини, талановитих людей і капіталів, зароблених в країні за кордон, переходити до політики таргетування економічного зростання, встановлення цілі економічного розвитку на рівні 8-10% на рік. Це те, на чому наголошував в тому числі і наш великий співвітчизник Богдан Дмитрович Гаврилишин. Це абсолютно реальний сценарій для країни, але він має бути підтриманий, безумовно, заходами монетарної політики. Наостанок я хотів би наголосити, що окрім тих законопроєктів, на яких вже ви наголошували, Сергій Вікторович і Михайло Володимирович, щодо посилення підзвітності, прозорості діяльності НБУ, я хотів би окремо відзначити особливо важливість законопроєктів про стимулювання несировинного експорту, це 2142А, про створення українського експортно-кредитного агентства, так, щоб ми, як і всі інші європейські країни, сприяли розвитку власного виробництва і несировинного експорту. А також пакету законопроєктів щодо валютної лібералізації, 4741, 4866, про відміну штучного 2% пенсійного збору при обміні валюти, а також про законодавчі обмеження можливості Національного банку вимагати у експортерів обов'язкової продажі валютної виручки. Бо коли сьогодні експортери не заводять в країну валюту, то від того потерпає наш торгівельний баланс і вимушені бігати за кредити в МВФ. Це треба сьогодні кардинально міняти. Я вдячний за зусилля вас і комітету в цьому напрямі. Дякую.